Сьогодні наші серця наповнені смутком, болем і переживаннями за нашу батьківщину. Якими страшними б не були ці 365 днів, ми незламні. Ми народ, який зберігає свою духовність, а тому ми здобуваємо свою волю. Гаслом нашої майбутньої перемоги є слова «Україна стоїть», «Україна бореться», «Україна молиться». І з впевненістю можемо сказати, що робитимемо це до того дня, коли почуємо «Україна перемогла», і навіть після того. Та ключем до нашої перемоги є люди, наші хоробрі захисники, капелани, мужні медики, цілеспрямовані волонтери та кожен, хто здобуває нашу незалежність на своєму фронті. Ще однією ланкою у цьому ланцюгу єдності є наші енергетики. Саме вони є тими, хто зберігають світло. Світло у нашій країні, у наших домівках і в наших серцях. Є ті, що хочуть це світло загасити найжорстокішим способом та навіть найскладніші перешкоди і безвихідні ситуації під силу нашим енергетикам. Наші енергетики дбають про тепло і комфорт у наших оселях. Вони показують, що ворог може загасити світло у наших домівках, але йому ніколи не вдасться загасити іскру любові наших сердець. Він може атакувати нашу інфраструктуру, але йому не під силу атакувати нашу жагу до свободи. За останній рік ми по-новому поглянули на цінність роботи енергетиків. Адже фахівці з ризиком для власного життя в найскладніших умовах роблять неймовірне. В найкоротші терміни долають наслідки масштабних руйнувань від ракетних обстрілів і всупереч підступним намірам ворога наново заживлюють українські регіони. Сьогодні кожен житель України знає, як протягом кількох десятків годин перебувати без електрики і пов'язаних з нею комунальних благ, опалення і водопостачання. І тільки завдяки енергетикам ми можемо насолоджуватися теплом у оселях, працювати та успішно виконувати свої завдання. Дорогі наші енергетики, дякуємо за ваше вміння дарувати світло у цей складний для всіх наш час. Молимося сьогодні за кожного із вас, за те, що в час війни стали тими, хто несе світло у наші домівки. Нехай Христос, що є світлом для світу, дарує вам силу та мужність і надалі освічувати та зігрівати нас. Як свічка, що є символом Христового світла для християнина, що просвітлює Христовим Євангелієм, так наша молитва сьогодні нехай буде даром та світлом для кожного із вас. Благословення Господнє на вас!